Українські іграшки, яким понад 100 років, можна побачити ось у цьому музеї у селі Княганидок, що неподалік Луцька. Для нього вони наче книги, роботі над ними присвятив безліч часу – від дослідження історії походження до розробки ескізів, технічних принципів дії, пошуку текстури, запчастин і деталей. Це є традиційна дзига, така, яка була ще за часів Київської Русі. І коли діти бавляться такою іграшкою, то вони розвивають пальчики і долоньки. І граючи з такою іграшкою, діти розуміють, чому вона називається дзигою. Тому що якщо уважно слухати, то вона крутиться і вона дзичить. За склом автентичного серванту заховані цінні раритети. Іграшки датовані минулими століттями, привезені з різних куточків України. Ця скриня придбана на одному з аукціонів. Це є скриня з Полтавщини. І вона якраз повністю повторює оці дерев'яні колеса. Все, форма повністю відповідає полтавським скриням. Найцікавіше, зізнається Андрій, відтворювати те, що зникло майже безслідно. Наприклад, іграшки тих років і періодів, про які лишилось обмаль згадок. Ні схем, ні зразків, лише старовинні зображення. За класифікацією, розповідає чоловік, народні забавлянки можна умовно поділити на підгрупи. Знаряддя праці, речі побутового вжитку, а також іграшкові музичні інструменти. Приміром, деркачі, калатала, звучання яких нашим предкам несли звістку про весняні свята. Їх ще використовують в народних колективах під час виступів, тобто під час танців, чи під час веснянок, під час різних обрядів, які відтворюють колективи. Створити подібний музичний інструмент можливо лише при умові, що за матеріал слугуватиме відповідна порода – дуб або ясен. Інакше, зі слів майстра, інструмент не звучатиме. На фестивалі в Туреччині ми звернули увагу, що турки дуже полюбили ось таку іграшку. І малі, і діти всі цілими днями бавилися такими іграшками. Ми фактично скільки мали їх там розкупили. Ті, що в нас були на зразкові, всі наші колеги, майстри із Туреччини, там з інших країн, всі бавилися ось цією іграшкою. Ось це кільце з кулькою, по-простому попадалка. Іграшка, яка вже полюбилася дітлахам. Цікаво, що автор з нею не один раз уже побував на міжнародних фестивалях і з'ясувалося, що аналогічна іграшка відома французам, навіть є легенда, що під час державних прийомів нею бавився один із французьких королів, і французи її називають більбоке. Сьогодні в експозиції кількадесят найменувань, більшу частину з яких майстер відтворив самотужки за традиційними зразками. Андрій розповідає, що зазвичай в музей люблять приходити діти. І часто, бавлячись, забувають про гаджети. У планах етнографа – постійна експозиція під назвою «Іграшки Лесиного краю», де буде презентовано історію іграшок з території Волинського Полісся.